Гульня Кубка, проіграна Волні, і три товариські зустрічі. Варданян виходить на рандеву з Сергієм Черником, перекидує голкіпера, і гэта 2-1! Гэта 2-1 на користь Віцебська. Що зараз робив Карен Варданян? Просто пригор з махчимим питанням, да. А Сергія Черника не дійшов все ж таки голкіпер. Да, Варданяна не дійшов до м'яча, махчима треба було Чернику далі виходити, але ж головне питання до солігорських оборонців. Що ж ви, хлопці, робили, як ви вже не у перший раз губляєте? А Карена Варданяна і біжить.